Після сьогоднішньої найхолоднішої ночі зими в Україні буде різке потепління. Вже у суботу, 20 лютого, на заході країни синоптики прогнозують справді сонячну весняну погоду. В Ужгороді, Львові та Івано-Франківську повітря прогріється до плюс 5, а подекуди буде 7 градусів вище нуля. Значно тепліше, ніж зараз стане на півдні, але впродовж суботи там можливий дощ і сніг. Все ще морозно буде у центральних областях та на сході, але вже у неділю на всій території України в день обіцяють плюсову температуру. Синоптики прогнозують і надалі теплішатиме.